Я боюся, що це закінчиться тим, що от прийде якийсь новий Навальний, і на Заході його радо зустрінуть, скажуть, чудово, Росія стає демократичною. Так, ви, українці, ви не вмієте жити, ви хочете всюди рови поставити. А от тут Росія чудово, демократична, хочуть спілкуватися з Заходом. Чудово, давайте будемо знову відновлювати ту конструкцію безпеки, де Росія була головною. Я цього не хочу. І тому я хочу, щоб ми, знищуючи оцю версію про те, що Росія велика і прекрасна, разом з тим, щоб ми не занапастили свої шанси стати важливим елементом безпекової конструкції світу.